Было первое, то, що я услышал сильный выстрел возле нашего дома. Так згадує один із найстрашніших ранків у своєму житті мешканець тимчасово окупованого Маріуполя Микита. З першого дня війни місто постійно обстрілювали російські окупанти. Перебувати у квартирі було надзвичайно небезпечно, а на вулицях почастішали випадки вбивства мирних мешканців. Тож чоловік разом із родиною вирішили шукати сховок. Це був підвал дев'ятиэтажки обычный. Мы начали его обустраивать, сносить туда какие-то матрасы, какие-то доски, для того, чтобы хотя бы днем там можно было как-то с детьми находиться. У нас 40 человек было в подвале, мы распределили обязанности между собой, кто чем будет заниматься. Я был главным энергетиком, у меня было два генератора. Один генератор мы отдали военным украинским. Люди под конец уже через 3-4 недели сходили с ума, начали друг на друга смотреть, кто больше сделал, кто меньше сделал, а кто кому-то еще повезло, а кто-то себе забрал какую-то еду. И последние две недели мы уже спали под подушками, у нас были ножи. Микита разом із сім'єю переховувався на лівому березі міста. Саме там два тижні тривали найважчі бої між Збройними силами України та окупантами. Після того у їх район зайшла армія кадирівських тіктокерів. Тоді ж на власний страх та ризик Микита разом із родиною вирішив тікати вже з окупованого рідного Маріуполя. Та виїзд був можливий лише в бік Росії. Подогнали машину, полностью уже все сели, нас было в п'ятиместной машине 9 человек. Я последний водитель должен был садиться за эту машину. Вокруг армия кадыровцев стоит, и со стороны начинает стрелять неизвестно кто. И стреляют мне прямо под ноги, а я выхожу в самый последний из подвала с двумя чемоданами, и еще у меня был рюкзак на спине. Нам потребно было пройти фильтрацию. Я став чергу, и ехал какой-то танк, очень старый, еще радянских таких времен. Я смотрю, его по всей дороге вот так вот несет влево-вправо стоит моя машина, и я такой, лишь бы не мою. И он берет и в мою машину, въезжает на всей скорости на танке. Значні пошкодження автомобіля Микиту не зупинили. Подолавши всі російські кордони та понад 1000 кілометрів автомобільних доріг, чоловік повернувся в Україну та розмістився разом із сім'єю у Хмельницькому, а своє покликання знайшов у волонтерстві. Хочется помогать с отдачей какой-то, когда ты считаешь это на самом деле ценным для человека. А когда человек это не ценит, это очень травмирует тебя. Поэтому я с этим очень сильно обжегся, поэтому принял решение сюда приехать и здесь помогать непосредственно людям, которые пострадали от боевых действий. И попали под оккупацию, и пережили, и я просто непосредственно знаю, что это такое. Попри втрату власної справи, будинку та окупацію міста, де народився та зростав Микита, продовжує жити, так як і продовжують жити тисячі українців, які пережили всі жахіття війни. Попереду у чоловіка чимало цілей, та найголовнішою залишається мрія повернутися в рідний, де окупований Маріуполь.